Житомирській області зараз працює всього 6 структурних підрозділів міграційної служби. Зранку 19 липня в управлінні Державної міграційної служби Житомирської області чимало людей. Люди розповідають, черга тягнеться від учора. Хтось, аби отримати послугу, прийшов ще у 6 ранку. Але попри це не встигне сьогодні потрапити до потрібного кабінету. А деякі вирішили скласти списки на декілька днів вперед, аби черга не збилась. Ой, з пів шостого. І ось прогноз, чи встигнете сьогодні? Ні, записалась на завтра. Да, довго. Ми тут нічого не розбереш, ми консультацію чекаємо. Нічого не рухається, дуже неорганізовано все. Чекаєш, прийшли о 8 ранку, поповнити неможливо. Записали якусь листочка з чергою, там черга буде аж на післязавтра, може ще пізніше. Треба чергувати ночі, щоб цю чергу не підвинили. Отримати консультацію також неможливо, бо ніхто не запрошує. Чекають свої черги і люди з області, кому треба просто забрати документи. Адже у їх населеному пункті міграційна служба не працює. Поки не пропонують, не пропускають. Ми вже 2,5 години тут. Черга дуже повільно йде. Ну, я нічого не можу сказати, там, можливо, люди дійсно там працюють, все. Але зроблено не для людей. Скажи, а ви за якого паспорту? Я забрати закордонні паспорти. Мій і дитина. Ми подали в раду, ми йшли, а забрати вже мусимо їхати сюди. Ну, я думаю, що ми, мабуть, ще часов побачимо. Ми 46-ті в черзі. Тому навряд чи, що ми сьогодні пройдемо. Начальник управління Державної міграційної служби Житомирської області пояснює, зараз не працює 19 підрозділів. Це тимчасове рішення, яке пов'язано з безпекою. Також в управлінні переконують, що роблять все можливе, аби впоратися з навантаженням та не змушувати людей стояти в черзі. На сьогоднішній день ніякої не реорганізації служби, ні скорочення підрозділів, які припинили надавати адміністративні послуги, немає. Це все вимушений тимчасовий захід для збереження життя і здоров'я наших громадян і наших працівників, а також нашої техніки, на якій ми оформляємо паспортні документи для мешканців нашої області і взагалі громадян України. Тимчасово не працює 19 відділень. Якщо ми в середньому за день, до нас тут, зокрема на Чуднівську 105, відвідує до 300 громадян. Ми вже збільшили кількість робочих місць для оформлення документів. Раніше було 4, зараз ми 6 чоловік вже. Задіяли всі служби в управлінні, які є, для того, щоб максимально допомогти громадянам в максимально короткі терміни оформити або отримати документи. Що засоби масової інформації в нас працівник допомагає у видачі документів, ресурсно-господарський сектор, всі працівники, які можливо, всі задіяні для того, щоб максимально надати громадянам послугу в найкоротший термін. Також зараз є затримка з видачею документів. Відповідно до закону громадяни проплачують за надану послугу. Да, є невеличка затримка у зв'язку з тим, що доставку на сьогоднішній день паспортних документів, виготовлених вже, здійснюється 2 рази на тиждень. Людей просять почекати з оформлення паспортів, аби не створювати скупчення. Ми рекомендуємо громадянам, в зв'язку з тим, що це тимчасовий захід, тимчасово було закрито ці підрозділи, по можливості, у кого немає нагальної потреби, почекати деякий час для того, щоб відділення, коли запрацюють, люди змогли там отримати і послуги або свої виготовлені паспортні документи. Коли відновлять роботи підрозділів, поки невідомо. Про зміни у роботі обіцяють повідомити на сайті Державної міграційної служби України.